что сродился Бог воплотился во Вифлеемская скиня. Стайни убогой, ще темногой велею радость земли. Богу і Творцу своєму. Лікуй чоловіче з Торжества цього, Христос Бога та да спасе душного. Чиста родивши Христа в яслях воскони на сене, не доумеє, что ся то не є Бог, не стився во плевіне. Пелены готует пресладко целует возлюбленного младенца. Каким ты образом во мне уместился в детстве без боли, чадо родився, где дости моя безмерна? Иосиф сие воплощение видя предивной храни в нищем образе, на остром разе, як люто сражден сотворите. От зимна сраня, от быдлятка сближаю, да скоро на колена не припадают. Творца познавши своего, пастырям вести ты я возвестил, ангел страждущий спал ночи. Тем же утешно Вифлеем спешно бежат, як сколько возможно. Умильно взирают, дарунки отдают, якие мели владыце. Радуйся, пастыру, с неба засланы, у Бога вертепе нам показаны, заблудших ради пришеды, странни.
цари і до цодари от твого стока квіфлеє. Злато і смірно на то уготові лісу йому. Там ося зближає, ти, рода, питай, где здесь родився цар слави. Того явила Його же пречиста Дєва проділа. Пожаданого Месію скоро присташа дари воздаша поклоном і цареві, Богу вишня мов сяй, Богу ще мов ся, твари до Господєві. Ангеся показав, ось є Путін сказав, во страну свою отиді. Радуються вельми з посельства сього, яко огретоша цара своєго. І старшущі со гласно пісні співаймо, со веселієм і смиренієм славу і поклону даймо. Чи